Основні ремонтні роботи в будинку по вулиці Попова, де 2 лютого стався вибух газу, завершені. Про це повідомили у Кропивницькій міськраді. Відтак мешканцям квартир дозволили повертатися в свої домівки. Завершені роботи по відновленню несущої конструкції цієї будівлі, тобто ті елементи конструктиви, які були частково порушені в квартирах, деяких квартирах, відновлені. Несущі конструкції відновлені, ми дозволяємо частково, поетапно заселяли туди людей, і на даний час вже заселені всі. В під'їзді та квартирах, що були найбільше пошкоджені, встановили нові двері. Зробили ремонт під'їзду, втім на поверхах залишається чимало будівельного сміття. А в квартирах, розташованих по стояку, де стався вибух, досі працюють будівельники. Я бачу, що ось зробили, як би от, все пошпаклювали стіни, поставили двері, допустимо. Розетки поставили, світ провели, ну все таке, що окна походу, що так не. А власники вже планують заселятися сюди? Ну поки не зробилося все, так, ну, хотілося б, звісно. Ми балкон ставимо. Люди за свої кошти ставлять балкон, бо холодно буде. Бокові плити є, а лісової грітні не було. Будинок вже підключений до усіх комунікацій, встановлені кабелі та лічильники. Зокрема, й газові, повідомляють представники Кіровоградгазу. Ми поміняли близько 150 метрів газопровода, це зовнішньобудинкового, і деякі стояки, які потребували заміни. Також ми встановили 2 засувки на даний будинок, поміняли близько 6 кранів на газові стояки, і в тих квартирах, де були відсутній облік, відсутні газові лічильники, ми встановили 10 лічильників. У рамках проєкту підрядники ще мають відремонтувати відкоси та здійснити декоративні роботи. У міськраді повідомили, що все планують завершити до кінця жовтня. Анна Гончаренко, Олексій Маркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.